У Британії можуть провести другий референдум щодо Брекзиту. Тому цей варіант дедалі активніше обговорюється зараз, коли країна вкотре опинилася у глухому куті. Які перспективи повторного голосування, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Кожного дня ідея другого референдуму щодо Брекзиту знаходить усе більше прибічників. І тепер її вважають чи не єдиним реальним виходом із глибокої політичної кризи, в якій опинилася Британія. Мовляв, з огляду на останні події, люди могли змінити думку щодо виходу з ЄС. Одним із головних ідеологів другого референдуму є колишній прем'єр-міністр Тоні Блер. Ще кілька місяців тому другий референдум здавався неможливим. Та зараз із 50-відсотковою ймовірністю ми можемо повернутися до людей із запитанням про Брекзит. Зрештою, це може бути виходом для прем'єра, адже вона зможе сказати: «Я зробила все можливе, мою угоду з ЄС відкинув парламент, тож люди мають вирішити те, що не може парламент». Прем'єр не просто агітує за новий референдум, він активно лобіює цю ідею в Брюсселі. За спиною уряду проводить паралельні перемовини, що дуже не подобається прем'єру нинішньому. Тереза Мей вважає, що втручання Тоні Блера лише шкодить процесу Брекзиту. Сама вона непохитна. Другий референдум неприйнятний. Ми попросили британський народ вирішити. Він відповів, що хоче вийти з ЄС. 438 депутатів проголосували за запуск процесу Брекзиту, тож ми мусимо шанувати наш обов'язок закінчити роботу. Два роки тому ми пообіцяли людям підтримати їх. Про ніякий другий референдум не йшлося. Втім, вірогідно, що думка прем'єра зміниться. Час підтискає, залишається менше ніж 4 місяці до дня виходу з ЄС. І менше за все політична еліта прагне покинути ЄС взагалі без домовленостей. Адже це стане справжньою катастрофою для британської економіки. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».